Шановні друзі, це мій третій етер, третя частина такої трьохтомного, да, такого відео спілкування з українським суспільством з приводу Володимира Зеленського, його шансів, які на сьогодні я вважаю фактично гарантованими на отримання посади президента України, на отримання цієї високої довіри від української нації, українського народу. Я розумію, зараз багатьох націоналістів, яких жарти Зеленського особисто зачепили. І я погоджуюсь з багатьма моментами, де Володимир, на мою думку, був неправий. Володимир є представником більш молодого покоління українців, але це покоління України, яке ще не випустило своїх пазурів, радянська система, більшовицька система, система нелюдська, система, де національна ідентичність українців просто знищувалась і залишалася лише в якихось маленьких селах або в якихось маленьких колах того, що лишилося від колись квітучої, могутньої української інтелігенції. Я прошу націоналістів це розуміти. І як і Порошенко є відображенням України, України номенклатурної, України радянської, так і Зеленський є відображенням України пострадянської. Тому українцю Зеленському, єврейського етносу, так важко розмовляти українською мовою. Тому що російська мова, її занадто, на мою думку, багато. Вона потрібна лише для того, щоб ознайомлюватися, я вважаю, з якимись там творами класиків, да, російської літератури. До більшовицького режиму бажано. Хоча можна і Булгакова теж почитати. От. Я офіційно заявляю, що я віддаю свою електоральну можливість, якщо це можна так сказати, за Володимира Зеленського. Наголошую, що фізично голосувати я за нього не зможу. Може щось получиться, але там у нас проблеми, якби забезпечення моєї власної особистої безпеки під час відвідування українського консульства в місті Сан-Франциско. Чому? Тому що це територія України. Мене можуть просто силою змусити прийняти якусь ін'єкцію і дипломатичну пошту відправити. Я не думаю, що Грицак та всі його посіпаки там слухняні на таке підуть. Це величезний міжнародний скандал буде. Но їх страх. Їх страх перед тим, що їх правління, їх система буде зламана більше, ніж те, що залишилося у них від здорового глузду. Тому все, що завгодно може статися, і тому я зроблю по-іншому. Якщо я не бачу сенсу голосувати самому, і цей один мій голос багато чого не змінить, я думаю, що моє звернення і моя заява про те, що я конкретно на цьому етапі перегонів, коли йде вибір між Зеленським і Порошенко, я підтримую Зеленського, я думаю, що це додасть більше користі кандидату Зеленському, ніж я просто піду і як один акт за нього проголосую. Чому Зеленський? Чи є Зеленський якимсь котом в мішку, як багато людей каже? Так, він є. Ми не знаємо Володимира Зеленського так, як ми хотіли би його знати, з усіх аспектів. Ну, слухайте, і Трампа, і Буша, і Клінтона у свій час люди повністю не знають. Ми робимо гембл. Гембл – це азартні ігри, називаються так, да, американською мовою. Тобто ми робимо ставку на те, на що ми не можемо бути повністю впевнені. І на що ми повинні, звісно, звернути увагу, це на етичні стандарти цієї людини. Крав? Не бачив. Порошенко крав. Бачили всі.
брехав, я не бачив. Хоча я маю досить дискусії гарячі з своїми друзями, які мені розказують, що він сказав, що нічого в нього нема, а потім в нього офшори на 1.5 мільярда. Я кажу, який 1.5 мільярда? Якщо б в нього було 1.5 мільярда навіть в офшорах, він би вже був в журналі Форбсу. І де це на сцені, такі гроші заробляються, я все, йду в комедійні актери, давайте трак паркую, забирайте ключі, банк хай його забирає, я пішов в комедійні актори, розумієте? Тобто люди доводять себе до, самі себе лякають, такі фантазії починаються. От. Чи є гроші в якихось компаніях? Є гроші в компаніях, кіпрська компанія, ми це знаємо. Но я дивився не просто на те, що у людини є гроші там десь чи ще щось. Бо ну, за таким звинуваченням може звинуватити ще як мінімум 20 мільйонів українців, в яких є гроші в закордонних банках, а не в українських. Бо коли люди кажуть, от у нього за кордоном гроші там якісь є, то я пояснюю, 20 мільйонів українців, не рахуючи тих українців в Україні, які мають гроші в закордонних банках, мають гроші в закордонних банках. Людина мені сказала, гроші в офшорах. Ні, гроші вкладені в компанію, яка знаходиться на Кіпрі, яка відкрита там за кіпріотського законодавства, яке дозволяє, ну, податки там менше. Були б податки менше в Монако або, наприклад, в Франції, да, то людина в Парижі відкривала би, я думаю, ту ж саму компанію. Це не має значення. Треба дивитися, коли людина уводить в офшори гроші для того, для чого? Щоб не сплачувати податки в власній країні. Пан Зеленський пояснив, що кіпріотська компанія отримує роялті. Що таке роялті? Це, уявіть собі, що ви винаходили якийсь девайс. Пам'ятаєте, спінер, да? Спінер цей зараз ходили, крутили, вже скільки він там, 2 роки, да? Цей спінер продавався на кожному перехрісті. Пам'ятаєте, я їду по бульвару Лесі Українки, стоїть людина і ці спінери пропонує, да, машинам, які зупиняються на червоне світло. Я їду по Глендел Евеню, Фініксі, на іншій стороні планети, стоїть людина і пропонує ці спінери. Розумієте, вони заполонили все. Людина, яка винаходила спінер, вона запатентувала. І з кожного, ну, зрозуміло, легального спінера, який продається в легальній юридичній площині, цій людині йдуть гроші. Зеленського та його команди є такі продукти, які вони зробили ще до війни. Це треба розуміти. Вони зробили ці продукти до війни. Ці продукти споживає і російський, і український. Щось в Україні вже заборонили ці свати. Но багато споживачів цього продукту. Ця кіпріотська компанія отримує гроші за прокат цього продукту. Де б він не йшов? В Білорусі він може йти, де завгодно. В Білорусі. О. Етичні моменти тут, ну, мені важко сказати. Мені дуже важко сказати, тому що, ну, відмовитися від тих роялті, які тобі йдуть за патент або за продукт, який ти зробив до війни, я думаю, що тут це дуже важко було будь-кому з нас. Давайте не будемо, ну, себе вдавати самих правильних, а з нього робити погану людину. Чому? Мій товариш, який зі мною дискутував дуже запально, він з Західної України, не буду називати його ім'я, він розказував мені, що у Зеленського, він сказав в одному інтерв'ю, що в нього нічого немає, а в іншому виявилося, що в нього там 1.5 мільярда в офшор, ну щось таке. От. І цей мій товариш, він, до речі, теж до війни дальнобійником, він шофер, і він дальнобійником працював в Росії. Він поїхав в Росію, бо там більше платили. І коли він почав отак от критикувати Зеленського за те, що він там щось переховує, він там нечесний, він там те, я йому сказав, слухай, кажу, друже, ну ти в Росії працював? От я в Росії не працював. Для мене Росія це, ну Мордор справжній. Ще до того, як ви почали називати це Мордором, для мене це Мордор був всі ці роки. Розумієте, в чому різниця? Бо деякі патріоти запальні, да, починають мене лікувати, де я народився, де я там сказився, де я що. Но для мене вони Мордором були ще в 91-му році, коли я прийняв рішення не закінчувати, як кажуть там ці продажні радіокоментатори,
по державному українському радіо на замовлення Порошенка та Грицака, вони кажуть, що я закінчив військове училище в Росії, да, і там навіть генерал СБУ, колишній головний слідчий 14-15 років, каже, я теж закінчив, купа людей закінчила в Російській Федерації, там цій РСФСР, чи що це тоді було, в Радянському Союзі, ці вищі військові навчальні заклади. Так що тепер, ми всі зрадники, чи що? Так я ще хочу, якби, ну, уточнити, я його не закінчив. Коли Радянський Союз припинив існування як держава, я жодного дня не служив ніякій Росії, не приймав ніякої російської присяги. І саме тому, будучи, до речі, відмінником навчання, я не закінчив вище Калінградське вище військово-морське училище. На третьому курсі я написав рапорт про відчислення, дослужив в Прибалтиці, конкретно біля Риги, Латвія, і повернувся в Україну. Но цей мій товариш, він дуже-дуже завзято взявся за Зеленського. Це у нас ці дебати, скажімо так, відбувалися тиждень тому, може 5 днів тому. І тоді я йому запропонував: слухай, друже, ну ти в Росії працював. Ти не знав, що буде анексія, да, ти там нічого не розумів, що буде війна. А чому б тобі зараз не порахувати, скільки грошей ти тоді заробив, і зібрати ці гроші, і піти в російське посольство, да, і жбурнути їм в обличчя і сказати: заберіть свої брудні гроші. І він замовчав, бо я знав, що він такий у нас хлопчик, що любить, ну, попрацювати, заробити, розумієте, да, хазяїн. Він таке не зробить. Він замовчав, а потім почав, звісно, верещати, що я тут перекручую, що я маніпулюю, все таке. Це мій дуже-дуже добрий товариш, я його люблю, поважаю. Ну, отак от, отака логіка, розумієте? Тобто, коли нас стосується, ми чомусь ні про що не думаємо. А от коли ми думаємо про іншого якогось, ну, звісно, люди можуть зі мною заперечити, сказати, ну, я ж президента не йду, а Зеленський йде в президенти. Мені важливо інше. Мені важливо в цій ситуації, якщо з Кіпру, Зеленському та його команді, які попрацювали для того, щоб зробити продукт, і заслуговують на гроші з цього продукту, чи вони сплачують податки згідно українського законодавства. Якщо вони сплачують податки, ці люди, ці гроші, ну, ми розуміємо, що частина їх розкрадається його, Зеленського, до речі, політичними опонентами, які деякі ідіоти ще думають навіть про те, що може все ж таки нічого не міняти і все це залишити, як воно є, все ж таки стабільно, да, якось, все ж таки якось, щоб гірше не було. Оця логіка рабів, які самі себе вмовлять до останнього свого подиху і здохнуть там під цими каміннями і з цими ланцюгами на ногах та на руках. Мені важливо, чи він сплачує податки, чи він законно заводить ці гроші в Україну. Він сказав, що так. Я думаю, що це можна перевірити, якщо людина... Я не бачу у нього зараз абсолютно ніяких підстав брехати. І запам'ятайте, що українське суспільство бреше дуже легко. Представники українського суспільства настільки привчені, що, ну, можна брехати і нічого тобі за це не буде, що вони брешуть кожного дня. Наліво, направо. Багато з них вважає себе, причому при цьому всьому абсолютно порядними людьми. От. І я дуже уважно дивився, що він скаже, що він відповість. І я впевнений, що він відповів правду, тому що він дуже добре розуміє, що зараз він під мікроскопом. І він сказав, що ці гроші з Кіпру, вони заводять в Україну, сплачують податки, роблять все законно. І я особисто з цим не бачу ніяких проблем. Чим ці гроші і справді залишалися росіянам і йшли на військовий бюджет Росії, я думаю, що і справді більш розумно, якщо ці гроші з Росії потрапляють через Кіпр в Україну і йдуть на український військовий бюджет. Я думаю, що це дещо більш розумно. І поки що я не бачу такого прям етичного конфлікту в цій ситуації. Коли ж тебе підприємство на території Росії, і ти в Росію сплачуєш податки з цього підприємства, це, вибачте мене, зовсім інша справа. Як, знову повторю, випадку з його політичним опонентом. Да? Ліпецька фабрика «Рошен» працює, люди там отримують зарплату, там виготовляється продукція, і це підприємство сплачує податки в російський державний бюджет згідно російського законодавства.
головним шерхолдером цієї компанії є Петро Порошенко. Все, крапка. Про що ще казати? Про ті оголошення війни можна казати. Люди кажуть, Зеленський там з Путіним буде там на колінах перед ним стояти чи ще щось. Но Порошенко вже стоїть на колінах. Я не розумію вашої логіки. Ви боїтеся, що Зеленський продасть Путіну Україну. В той момент, коли вона де-факто продана вже Путіну Порошенко. Ви цього не розумієте? Ви що вас от збиває з пантелику? Жовто-блакитний прапор над Верховною Радою? Так хай вас не збиває з пантелику, що коли Медведчук прилітає, не дай Боже, щоб хтось там наблизився на пів кілометра. Забивають, убивають, і все це під наглядом поліції СБУ. Це не продана Кремлю Україна, по-вашому? Чи що це таке? А ваші тарифні ставки за енергоносії, які ви сплачуєте, які більше пенсій, більшості абсолютної населення України, це ви не продані Кремлю, його одному з посіпах справжніх Кремля Ахметова, який є монополістом на енергетичному ринку України. Ви вже продані. Як ви можете ще нижче підлоги провалитися? Ви вже на дні. Но чомусь ці люди про це забувають, штучно піднімають планку свого життя, яка не існує, її немає. Ну немає у вас зарплати нормальної 55 тисяч доларів на сім'ю чоловіка, дружини і дитини неповнолітньої. Немає у вас двох машин в драйвеї перед вашим власним будинком. Да, ви банку за нього повинні. Ну ви живете в власному будинку, а не тусуєтеся в трьохкімнатній там дев'ятиповерховці з тещою, з тестцем і родичами, які бідним з Луганська приїхали, нема де мешкати. Розумієте? Ну що ви самі собі чешете? Я не знаю, як це навіть сказати. Не треба нічого придумати. Зеленський? Темна конячка? Можливо. Кіт мішку? Можливо. Но коли у вас нуль? У вас нуль. Уявіть собі геймшоу, да? Американське телебачення. Українське телебачення. Добре. Геймшоу. Ви потягнули картку на виборах 2014 року. І от ви її перевертаєте, і у вас там нуль написано. У вас там написано нуль. І зараз вам дають можливість потягнути ще одну картку або залишити цю. От скажіть, а на тих картках, ну зрозуміло, що на кожній написана якась сума грошей. Може бути нуль. Ще один нуль може бути. Може бути 500 доларів, там, 1000 доларів. Да, ну щось, геймшоу, ви розумієте про що я, да? Скажіть мені, от поясніть мені цю логіку. У вас на картці нуль. Ну ви дивитеся на ту картку і кажете, ой, ну щоб не було гірше. А що може бути гірше нуля? Ну як американець мені може легше, да? Та ж Баєв там в Америці нічого не розуміє. Та ні, я розумію, коли дві машини в сім'ї. І коли в сім'ї жодної машини, бо люди собі дозволити літр бензину заправити не можуть. Мені що, якийсь там марсіанський розум для цього треба, чи що? Це що, не можна зрозуміти? Коли в колишній житниці Радянського Союзу та Європи голодають старенькі люди. Мені що, якийсь там... якщо в мене американський розум, то я це зрозуміти не можу, ви думаєте? І от логіка цих людей, які кажуть, Зеленський кіт в мішку, погоджуюсь, Зеленський невідомо, що це таке, но в мене є гарантований нуль. І тому я з цим гарантованим нулем, щоб не було гірше. Так це ж нуль! Це вже нуль! Ну як може бути ще гірше? Ну що ви, спідні себе там знімете? Та ви з нулем! Ви ж через півгодини після початку цього шоу ви захочете їсти, а у вас нуль. А воно буфет. Ну спідні знімете, щоб поїсти щось, да? Щоб далі був шанс грати. І от у вас нуль. Шановні, які кажуть, щоб не було гірше, та ну його нафіг цього Зеленського, да, от Порошенко все ж таки, ну як воно погано, ну воно як от є, от вже давайте так. От у вас нуль. Бо Порошенко це
величезний нуль. Це не нуль, це, до речі, мінус, який, ну, він продовжує вас грабувати, він продовжує, в офшори гроші йдуть, ви що, воно ви думаєте, що скандал піднявся, вони зупинилися? З того моменту скандалу там ще зафугели, ще декілька десятків мільйонів доларів. О. І от у вас цей нуль, і ви боїтеся, і вам ведучий програми каже, ну, візьміть ще одну картку. А там все, що завгодно може бути. Повторю, там може бути нуль, може бути плюс 500, може бути мінус 20. І вам пропонують, і ви відмовляєтесь. Ви вже відмовляєтесь від можливості такої. Я від неї відмовлятися не збираюся. І всім пропоную від неї не відмовлятися. Портянки більшовицьке, радянське треба міняти. Крапка. Вони міняються поколіннями, зміною поколінь. Від Порошенка, вік Зеленського. Це вже велика різниця. Далі, коли ви починаєте розказувати, та ви що, єврей Зеленський? Зачекайте, а Порошенко що, не єврей? Ні, ну може я щось не розуміюся, може це таки не дуже політкоректні зараз для когось це, ну зачекайте, ну Порошенко є теж євреєм. І що тепер? Мені вам нагадати, що порядність або непорядність немає етносу або національності. Мені що, є порядні росіяни, до речі, немало. Немало. Є російські офіцери, які перебуваючи в госпіталі, да? До них підходить капітан Збройних сил Російської Федерації. І вони є майорами, підполковниками Російської Федерації. До них підходить капітан, вони курять, і він починає розказувати своїми героїчними подвиги, розказує на Донбасі, як він там воював, як він там руський мир, отчизну захищав. І тоді саме старший підполковник стоїть серед цієї групи російських офіцерів, каже, господа, давайте отойдем в сторону. Мені кажется, здесь пошел какой-то неприятный запах. Це було фактично 9 місяців тому. Є такі росіяни. А є українці різні, є дуже порядні люди. А є таке продажне падло, що ну, слів підібрати не можеш. То що, національність гарантує порядність чи що? Чи етнос, чи ще щось? Ні. Адольф Гітлер, розумничка велика, да? Він розібрався, що в цьому повинні євреї. Євреї повинні в багатьох речах. Я погоджуюсь з цим. Чому? Тому що євреї завдяки корупції вижили як етнос. І тому євреї, де вони мешкають, вони дуже часто є ініціаторами, провідниками корупційних відносин, тобто позадержавних. Тому що кожного разу вони були в чужій для них державі, і кожного разу вони створювали якісь свої особисті оці стосуночки, договорнячки. І ви, як українці, прекрасно це на собі відчули. Ну це по всьому світу, це не тільки в Україні. Но Гітлер вирішив, що вони во всьому винні, і що він зробив? Погнав їх з країни, кого знищив, да, хто позабрали все майно. Коли почали забирати майно, там купа в 30-х роках євреїв втекла, і втекли єврейські вчені. І ці єврейські вчені зробили атомну бомбу американському уряду, а не німецькому. І що? І кому він зробив краще? Собі? Ні. Він зробив краще своїм ворогам. Що занадто, то не здраво. Невже це ж українська мудрість? Невже так важко це розуміти? І знаходити якийсь баланс? Знаходити якийсь, я не знаю, розумно якесь цю точку центральну? Ще один фактор, який переконує мене в тому, що голосувати треба за Зеленського. Зеленський розуміє різницю між соціалізмом і капіталізмом. І одна з причин шаленої поразки націоналістів в цьому році, а це ну, розбиті на голову. Шалена поразка націоналістів, які висовували кандидатом єдиним так званим фронтом, бо Азов відколовся, Руслана Кошелинського, це те, що вони не розуміють
не розуміють абсолютно різницю між капіталізмом і соціалізмом. А Зеленський її розуміє. Чому? Тому що Зеленський не заслужений артист СРСР, якому дали вище, ніж у середнього радянського громадянина, зарплату. А Зеленський відчув, що таке капіталізм. Відчув, що стилі немає. Все залежить від твоєго таланту та організаційних здібностей. Він це пройшов. Він це відчув. Порошенко це не відчув. Бо це не капіталіст, те, чим займався Порошенко. У Порошенка папочка-міністр радянських часів, використовуючи свою посаду, зробив прекрасний трамплін для своїх дітей, прихватизувавши багато підприємств за безцінь, використовуючи свої зв'язки номенклатурні. І далі Порошенко використовував ті ж самі методи. Методи впливу на владу, методи впливу на законодавство, методи впливу на правоохоронні органи для того, щоб стати ще багатішим. Ну і до цього приклали вже капіталістичні ознаки у вигляді маркетингу, да, там, політики, людських ресурсів, там, розвитку підприємств. Но вони були лише вторинними. Первинними методами збагачення Порошенка були саме те, що я назвав. У Зеленського було все по-іншому. Зеленський був клоуном, артистом комедійного жанру в умовах капіталізму. В умовах, коли в тебе є авторські права, а в Радянському Союзі не було в тебе ніяких авторських прав. Все належало державі, бо держава потурбується, да? Як кажуть деякі націоналісти, потурбуються про виховання молоді, повинна турбуватися держава. От таке націоналісти написали в своїх передвиборчих програмах. Тобто про що? Хто з розумних, нормальних людей буде за це голосувати? Хто хоч там пару разів кудись поїхав навіть підзаробляти гроші, подивився, як у нормальних людей це все відбувається. Зрозуміло? Тому, да, Зеленський. Я закликаю всіх адекватних людей, я закликаю українських націоналістів, незважаючи на розочарування такого результату, розуміти, чому цей результат стався. І в будь-якому разі голосувати проти перемоги Порошенка, який є справжнім, а не на словах чи в теоріях, ставленником Кремля. Який є справжнім, а не на словах чи в теорії, ворогом українських націоналістів. Цинічні бандери було не просто оговорочка. Це світогляд цієї людини, хто це не розуміє. І нехай він не прикривається гаслами там і червоно-чорними прапорами і всім іншим. Це кремлівська посіпака, цей Порошенко. Зеленський, подивимося. Дайте людині кредит довіри, і хай він сам його зруйнує. Саме так вчиняють всі сучасні люди сучасних суспільств світу. А якщо він його не зруйнує, то знайдіть собі мужність, тоді, значить, признати, що ви були неправі, та вибачитися. От і все. Все дуже просто. Коли ви розказуєте про Коломойського, то якщо олігарха Коломойського порівняти з будь-яким іншим олігархом, то все ж таки я вимушений визнати, з того, що я знаю, що відбувалося в 2014 році в місті Дніпро, і як формувався і формувалися перші підрозділи добровольчих збройних формувань, які стали справжньою, реальною, не СБУ, не МВС України, і все це, що вони тут про конституційний устрій нам розказують, який він величний і могутній, як на нього дихати не можна. А це зробили добровольчі формування звичайних небайдужих українських громадян. За, до речі, прямою фінансовою підтримкою Коломойського. Це факт. От і все. Так що, хто там починає розказувати, ой, Коломойський, це обов'язково Кремль. Я не думаю, що Коломойський такий вже і друг Кремля. І якщо Зеленський, за вашою логікою, є його маріонеткою, то на нього це правило також буде розповсюджуватися. Я думаю, що люди такого складу, як Зеленський і Коломойський, вони все ж таки більше про капіталістичного напрямку, ніж про соціалістичного. Но нас розсудить час.
Нас розсудить час. Я вам пояснив зараз не всі, але основні моменти, чому моїм вибором є Зеленський. Голосувати аби за кого, аби проти Порошенка, це, до речі, теж є стратегія, може не саме найкраще, але це теж є стратегія. Тому що залишити статус-кво – це залишити всю цю свиноту свинарчукову, порошенковську, цих вбивць, це все залишити безкарними. Це перше. По-друге, це дати їм неправильний сигнал, це дати їм сигнал, що те, чим вони займаються, ми будемо це сприймати, терпіти, мати до цього якусь толерантність. Нехай до цього толерантність мають ті нещасних 17%, чи скільки, які пішли і за нього віддали свої голоси. Я впевнений, що їх буде недостатньо в другому турі. Я впевнений, що люди, кандидати котрих програли, знайдуть собі здоровий глузд і проголосують за людину, яка є цією карткою. Ми не знаємо, яка там цифра. Ми не знаємо, що там. Ми дуже віримо, що там буде не нуль. Ми дуже в це віримо. Чи є якісь умови, щоб там був не нуль? Я думаю, що є деякі ознаки, що там все ж таки не нуль. Но поки ми не знайдемо собі мужність протягнути руку, взяти цю карту в наші руки і перевернути її, подивитися, що на ній написано, якщо ми цього не зробимо, ми залишаємось з тим, що в нас вже є. В нас є нуль. Дякую за увагу. Гарного вам дня. Я повинен продовжувати працювати на американську економіку. Я сподіваюся, що з приходом нового кандидата, нового президента, в мене буде можливість віддати те, що я вмію, всі мої знання і таланти на українську економіку. Дякую за увагу.